Якісна освіта – пріоритет педагогічної спільноти. В Ужгороді провели масштабний форум. Вчителі, науковці, експерти, органи місцевого самоврядування та фахівці дотичних сфер зібралися у ректораті УЖНУ, щоб обговорити виклики, з якими зіштовхнулися освітяни під час війни. Маємо такі ключові напрями роботи, де в основі стоїть вчитель. Ми хочемо поговорити про те, що необхідно наразі вчителю, зокрема в Закарпатській області, для того, щоб постійно покращувати освітній процес. Ми поговоримо про оцінювання роботи вчителя, ми поговоримо про атестацію і сертифікацію педагогічних працівників, і ми поговоримо про методики навчання, і наші колеги тут зможуть організувати цю роботу. Новий закон про повну загальну середню освіту дає автономію закладам, але ще є над чим працювати. Ми не до кінця вміємо повністю цим користуватися. Ми не вміємо, зокрема, створювати власні освітні програми, ми не вміємо створювати індивідуальних педагогічних траєкторій. Ще є дуже багато речей, які треба обговорювати, працювати над ними для того, щоб кожна школа ставала суб'єктною і спроможною реалізовувати свої власні ідеї і принципи. З вітальним словом виступив міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет. Українська освіта в єдиній країні, яка перебуває в стані воєнного стану. Ми сьогодні єдина країна, яка забезпечила формування освітнього процесу. Я дякую Державній службі якості освіти, я дякую всім експертам, я дякую всім колегам-освітянам за те, що ми з 10-го дня повномасштабної російської агресії запустили освітній процес, що ми з честю і гідністю, починаючи з липня місяця, сформували безпечне освітнє середовище, і сьогодні можемо сказати, що школа є територією безпеки. Якісна освіта – це надважлива складова, тому важливо продовжувати реалізацію навчального процесу навіть в таких складних умовах. Адже діти – майбутнє української нації. Закарпатська область гідно прийняла усі виклики. Відтак, 1 вересня школярі переступили шкільний поріг та сіли за парти. Близько 96% закарпатських шкіл задіяні в освітньому процесі. Кілька закладів не мають відповідних умов, проте це питання вирішили. Ми розглядали декілька проєктів. Це й мобільні укриття, і мобільні бомбосховища. У нас є ряд підприємств, які релокувалися на територію Закарпаття, і вони займаються саме виробництвом таких конструкцій. На сьогодні не стоїть питання таким чином, що необхідно їх будувати або встановлювати в тих закладах освіти, які сьогодні не працюють, тому що це питання вирішилося, тому що є у нас достатня кількість навчальних закладів для того, щоб дітки могли без якихось втрат переїхати, там, наприклад, в сусідній навчальний заклад і там вже навчатися. Важлива роль в забезпеченні якісної освіти належить педагогу, тому для органів місцевого самоврядування, для керівництва навчальних закладів важливо залучити до роботи справжніх професіоналів своєї справи. Якщо громада чи якась конкретна школа хоче отримати доброго фахівця, то вона має створити відповідні умови різні, починаючи від заробітної плати до якихось інших бонусів, які може собі дозволити місцевий бюджет. В сьогоденних реаліях війни на першому місці – допомога нашим військовим та соціальні питання. Проте виховування освіченої нації є надзвичайно важливим для розвитку України. Нам порізали достатньо сильно освітню субвенцію. Освітня субвенція – це зарплати наших вчителів. І там в процесі різних перемовин там і так далі ми домовилися про те, що це умовне таке норма, і що як тільки буде отримано хоча б якесь фінансування, яке ми постійно отримуємо від наших, від донорів, від інших наших міжнародних партнерів, одразу ці кошти будуть направлені на підтримку освітньої субвенції. До форуму «Якісна освіта. Пріоритет педагогічної спільноти» долучилося чимало фахівців різних галузей, як з багатьох куточків Закарпаття, так і з усієї України. Підбили підсумки проробленої роботи, обговорили гарантування безпеки усім учасникам навчального процесу, виклики, з якими зіштовхнулися освітяни в умовах воєнного часу, та реалізацію подальших проєктів.